Друзі, всім привіт! Привіт! Ви на каналі Life in Motion. З вами Юля і Ваня. І ми вітаємо вас із Тарнова. Тарнов – це місто, яке знаходиться в Малопольському воєводстві, недалеко від Кракова. І сьогодні ми запрошуємо вас на невеличку прогулянку містом. Також це прекрасна ідея на один або два вихідні дні з Кракова. Тому, друзі, приєднуйтесь. Хто ще не підписан, підписуйтесь. Обов'язково ставте палець догори. І погнали! Якщо ви приїхали до Тарнова потягом, то біля вокзалу є парк, через який можна пройти одразу до вулиці Краковської, яка, власне, поєднує вокзал з центральною частиною міста. І ви одразу з парку, виходячи, побачите костел. Ось він за моєю спиною. І цей костел має назву Костел Святої Родини, тобто костел Святої Родини. Його було побудовано в 1906 році, це є Римо-католицький костел. І, власне, він є одним з найгарніших прикладів неоготицького стилю в Малопольському воєводстві, ну і, власне, один з найгарніших костелів в місті Тарнов. Ми зараз хочемо зайти всередину костелу, подивитися, як він виглядає. Розклад служінь, так. Дуже світлий костел. Не будемо заважати людям єднатися з Богом. Ідемо далі. Написано, що тут був костел гарнізоновий 1919-1939 рік. Місто з 39-го року було під окупацією німецькою. А це, хто знає, значок святого Якуба, Якова, який веде в Сантьяго де Компостело. Такий шлях паломницький. За моєю спиною ви можете бачити дерев'яну браму. Це брама Секлерська. Її подарували в 2001 році угорці на 170-ту річницю битви під Остроленком. По дорозі до ринку трапляються дуже такі гарні будиночки. І чим ближче до площі, тим їх більше.
якісь ресторани, готелі, дуже багато магазинів з ювелірними виробами. Хоча, чесно кажучи, перше враження не справляє, що тут заможні люди, бо за, не знаю, 40 хвилин перебування в місті в нас вже кілька разів підходили просити гроші. Біля нас навіть справляли нужду. Так що, мабуть, краще сюди не приїздити ввечері, там, вночі. І ми, до речі, дійшли до однієї з таких візитівок міста, я б сказала. Це кафе «Трамвай». Чим воно цікаве? Тарнув – це було місто, в якому одних із перших були трамваї в Малопольському воєводстві і, в принципі, на півдні Польщі. Вони тут були з 1911 року по 1942, коли німці забрали всі трамваї з міста і вивезли їх до Львова. Ну і зараз в місті нема трамваїв. Це такий єдиний експонат, можна сказати. Дорогою від вокзалу до центральної площі, до площі Ринок, ви побачите базиліку, яка отримала статус малої базиліки від Йоанна Павла ІІ в 1972 році. Але перші, скажімо так, перше зародження цього костелу було ще в 1330 році. Зрозуміло, що ця будівля багато разів перебудовувалася, але це прям дуже-дуже стара така будівля костелу, бо місто отримало, власне, права міста, Магдебурзьке право, в 14 сторіччі. І саме тоді почалося перше будівництво костелу. А на цій площі, де я зараз знаходжуся, саме перед костелом, вимовляв свою промову до братів і сестер Іоанн Павел ІІ під час своєї подорожі до батьківщини. Це була його третя подорож в сані Папи Римського. Ми вже дійшли до ратуші. Але ця частина мені вже дуже подобається. Окрім, звісно, цих парасольок з рекламою пива. Мені здається, що вони трохи не вписуються в антураж середньовічної площі. На площі Тернова знаходиться музей міста і регіону, а також зберіглися такі гарні будиночки. Не знаю, як цей, а ось цей рожовий було побудовано ще в 1565 році. Ці гарні будинки, які ви бачите, до німецької окупації належали єврейському населенню, а пізніше, на жаль, на цьому місці було Тарновське гетто. І тут, на цьому, власне, на цій площі знаходилась стара синагога. На жаль, це все, що від неї залишилось. Взагалі, в місті дуже багато таких нагадувань, що тут жили євреї. В Тарнові до
початку німецької окупації до Другої світової війни була дуже велика єврейська спільнота. Тут проживало більше ніж половина населення єврейського походження. І ось цей жовтий будинок, наприклад, це був готель під назвою «Сіті». І, на жаль, там є пам'ятна табличка, що власники цього готеля, євреї, були вбиті в 42-му році німцями. Десь в менш ніж кілометрі від старої площі, старого міста, знаходиться парк Стрілецький. Свою назву, він отримав в зв'язку з тим, що тут колись знаходились мисливські угіддя і, власне, проходили полювання. Тобто, ну, люди вживали зброю і стріляли. Тому так потім пізніше назвали цей парк. Друзі, в цьому Стрілецькому парку є така гарна водойма. І тут просто велика кількість риби. Ого, яка велика пливе. Я, мабуть, не бачила такого скупчення риби в одному місці ніколи в житті. Це, наскільки я розумію, ці короби азіатські. Дуже-дуже незвичне явище. Друзі, наша прогулянка вже добігає кінця. Ми дуже дякуємо вам, що ви були з нами. Сподіваємось, що вам сподобалось це відео. І бажаємо вам подорожей, наснаг, нових місць. І обов'язково, якщо вам сподобалось і ви хочете нових відео, підписуйтесь на наш канал, ставте палець догори і пишіть коментарі. До нових зустрічей. Па-па!